Першу на Тернопільщині шкільну автоматизовану обсерваторію відкрили у Байковецькій громаді. Потужний телескоп з автонаведенням, сучасне комп'ютерне обладнання та практичні навчальні матеріали. Витратили на створення обсерваторії більш як 200 тисяч гривень. Чи може існувати життя на Марсі? Чи є спосіб побудувати там космічну станцію? Та як охолодити Венеру? Відповідь на ці питання намагається знайти 9-річний Богдан, учень Лозівської школи. Допитливий хлопчик захоплюється астрономією, обожнює зірки. Однак можливість заглянути у телескоп йому раніше не випадала. Новина про відкриття обсерваторії у його школі дитину вразила. Каже, кілька разів уже використовував новий телескоп. Я ще так думаю, щось так про Венеру. Чи можна туди багато, ну так, від сонця її так поставити, відбити, так би сказати, від сонця такими великими дзеркалами, що промені просто би відлетіли. І треба направити багато льодових астероїдів, аби вони її остудили, і там вже можна було би так би жити би. Направити повітряну оболонку, так би сказати. В обсерваторії проходитимуть уроки астрономії. Окрім цього, планують проводити заняття астрономічних гуртків, науково-дослідні роботи Малої академії наук. Відвідувати її зможуть також усі охочі, жителі громади та гості. Для вчителя як астрономія – це неоцінений скарб, тому що уроки астрономії не тільки ми можемо вивчати, маючи ось навіть ту комп'ютерну техніку, а маючи такі засоби, ми можемо ці об'єкти спостерігати. Я маю на увазі небесні об'єкти, дійсно, реальному так, часі. У створенні обсерваторії Байковецькій громаді допомогла програма «USAID Добре», що виділила на обладнання понад 120 тисяч гривень. Ще 90 тисяч взяли з бюджету громади. Ця громада вибрала покращення освітніх послуг, і один з напрямків покращення освітніх послуг – це обладнання для шкіл. І це, саме тому був обраний такий проєкт. Загальна вартість проєкту від нас – це 10 тисяч доларів, але ми надаємо ці кошти лише за умов співфінансування. Облаштувати приміщення обсерваторії допомагають школярі. Кажуть, роблять це із задоволенням, адже тепер мають можливість зробити знімки інших планет. Я дуже радий, що у нас буде така обсерваторія, ну, тому що діти можуть прийти туди, зробити свої перші знімки, і, можливо, вони навіть надихнуть когось. І хтось, може, навіть стане видатним фізиком або зробить якесь велике відкриття в нашій історії. Це є дуже добре. І я надіюсь, що в майбутньому по селах, в цілій нашій країні буде побільше таких обсерваторій, і вже навіть наші діти, наші майбутні онуки зможуть так само там дивитися на зірки, спостерігати за планетами і робити нові відкриття для себе і для загалом для цього, для цілого світу. Думаю, то під час відкриття цієї обсерваторії буду ходити, бо цікаво дізнатися про якісь сузір'я, зірки, можливо, якісь планети. Технічна обсерваторія складатиметься із двох частин – телескопа для візуального спостереження за небесними тілами та фотографічного інструмента для досліджень сонячної системи. Телескоп настільки потужний, зазначають науковці, що глядач зможе побачити навіть хмари на Юпітері. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Виставку «Герої УПА» відкрили у Тернополі. Представлено 35 унікальних фотографій, на яких зображуються герої Лисоні та добровольці-волонтери, які в 1914-1918 роках боролися проти російського війська. Фотографії зібрані представниками спілки української молоді. Частину експозиції надав сумівець Володимир Біршак. Оригінали світлин перебували у Віденському архіві українських січових стрільців. Після Першої світової їх викупило братство січових стрільців Сполучених Штатів Америки, а в 90-х роках минулого століття вони опинились у Бродах на Львівщині. Також на світлинах зображені такі визначні постаті, як підхорунжий Іван Порайко, поручник Осип Яремович, підхорунжий Теодор Бобків. Виставка «Герої УПА» – це є виставка спілки української молоді Тернопільського осередку, тобто спілки української молоді. І метою даної виставки є завершити календарний рік, який є роком створення 75-ї річниці Української повстанської армії. І ця виставка – це як підсумок всієї діяльності
Тернопільської міської організації протягом цілого року. До світлин, які ми додали до виставки, їхнє перше джерело – це є Яворівський фотоархів. Якщо, можливо, тернополяни не знають про нього, то ми можемо сказати, що це є світлини, які були знайдені недалеко від міста Яворів Львівської області ще десь на початку 2000-х років, і далі вони опрацьовувалися. І тепер вони вже є, в принципі, готові і до того, щоб їх можна було роздрукувати в добрій якості і демонструвати їх всім бажаючим і охочим. Найчастіше, що питають про виставку, чи ідентифіковані ті люди, які зображені на цих світлинах. Знаємо, що з понад 200 фотографій є близько 300 осіб, які є ідентифіковані. У п'ятницю ми її виставили в сесійній залі обласної ради, і вже з вівторка, оскільки понеділок є вихідний день, ця виставка буде демонструватися в холі обласної державної адміністрації, тобто кожен бажаючий зможе зайти і подивитися на ці світлини. Восьмий традиційний турнір з футболу Кубок випускників пам'яті Зиновія Сивіцького проводять у Тернополі. На футбольному полі зібралися випускники спортшколи. Починаючи з 2010 року, дитячо-юнацька спортивна школа проводить турнір випускників. Традиційно він відбувається перед зимовими святами. Микола Юрковський навчався у Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі. Завдяки навчанню у ній тепер професійно займається футболом. Організатори, директор школи організували цей турнір для того, щоб ми зібралися, зустрілися, бо не так часто зараз доводиться зустрічатися. Для цього цей був турнір створений. Вже є команда, які набрали в групах по 6 очок і вже билися до 1/4 фіналу. Це хлопці 90-го року і моя команда – хлопці 85-го року народження. Це взагалі був мій перший тренер. Я один рік в нього, ще коли мені було 6 років, в нього тренувався. Знаю його тільки з хорошої сторони. Незважаючи на холод та сніг, футболісти-випускники, які навчалися в ДЮСШ, вийшли на поле. Гравці різного віку – від 32 до 16 років. У традиційному футбольному турнірі Кубок випускників взяли участь 14 команд. Я б не сказав, що важкі. Тут більше не то, щоб виграти турнір, тут більше, щоб зустрітись з друзями і щоб завжди бачилися. То мало рідко бачимося, хто чим зайнятий. А так, ну, звичайно, хочеться ж і виграти турнір, але там вже як вийде. Протягом трьох днів кращі вихованці школи, які представляють команди різних рівнів не тільки на теренах Тернопільщини, але й України, борються за цей престижний трофей. Ці змагання – це зустріч друзів і колег видатного тренера Зиновія Савіцького. Савіцького Зиновія Петровича я знав з 10-9 років, коли почав в нього займатися. На цьому місці ще була така стадіон, такий сільський Оболонь. Савіцький Петрович був родоначальником нашого тернопільського юнацького футболу, тому що він це був перший тренер з футболу в місті Тернополі. Прекрасно знав один час. Він був один із тренерів збірної Тернопільської області, запрошував мене в команду як гравця, а потім вже працювали з ними як в одному колективі як тренер з тренером. Він був з чудовим почуттям гумору, що для роботи тренером дуже важливо. А суровим – це кожен тренер десь там команда виграє, програє, може бути суровим, добрим. Він був хорошою людиною, а це саме основне. Наразі триває боротьба за кубок. Нагородження переможців відбудеться завтра. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.